O Babicz. Krótka historia tego projektu. Мені здається, що досить важлива для правильного відчитання того, що ми тут зробили. Тобто якісь півтора року тому звернулася до мене професор Гвен Сасе, директорка Центру східноєвропейських і міжнародних студій в Берліні. І розповіла мені, що вони співпрацюють в Україні над кількома проєктами, які є присвячені так званим внутрішнім переселенцям з Донбасу і Криму. І серед різноманітних дослідницьких проєктів вони також запросили якби до, не знаю, здокументування процесу дуже знаного британського фотохудожника Марка Невіла. Він тепер така, можна би сказати, зірка британської фотографії. І Невіл кілька разів приїжджав в Україну і працював, власне, з тими переселенцями. І професор Сасе мені сказав, так, чи я не був би зацікавлений, щоб приготувати виставку Невіла. Моя перша, ого, маємо тут товариство, моя перша відповідь була – ні, я не зацікавлений. Через, може, 3 місяці вона знову повернулася до тієї розмови і питає мене, чи я далі ні. Я кажу, ну, я трошки думав про це і сказав, що я міг би зробити виставку Невіла, але мені здається, що сама виставка Невіла – це не досить. Тобто мені, коли я пізнав його роботи, мені потрібне було, як я кажу, контрапункт до того, що Невіл робить. І туди прийшла мені на думку проєкт, який я, тут між іншим є, між нами Віктор Марущенко, фотограф, з яким я працював на початку 2000-х. І цей проєкт називався туди «Донбас – країна мрій». І зродився з фотографій, які Віктор знімав в Донбасі, працюючи разом з австрійською телекомпанією, яка знімала знову документальне кіно про смерть фізичного робітника чи фізичної праці. А він при нагоді робив цілу серію фотографій. І коли Віктор мені показав ті фотографії, вони мене дуже зацікавили. І ми почали думати, як їх показати. І туди з'явилася нагода бієнале мистецтва в Сан-Пауло в Бразилії, де ми запропонували цю серію Віктора Марущенка як національний український павільйон. А ті фотографії Марущенка, по суті, це була серія фотографій про українські копанки. Ви знаєте, що це копанки, то є нелегальні шахти. В той час, тобто на початку 90-х, в Донбасі було приблизно 6 тисяч таких нелегальних копанок, в яких працювало десь до 70 тисяч людей. Тобто можна би сказати, що то ціла індустрія. Це, звичайно, були закриті шахти, в яких вже більшості не можна було індустріально видобувати вугілля. Вони були або небезпечні, або вже там вугілля не було багато. Ну, в кожному разі ті люди там працювали, а Віктор фотографував цей процес. Це також була довга історія, бо треба було їх переконати. Вони спочатку були так дуже неприхильно наставлені до того, що приїжджає якийсь фотограф з Києва і буде їх фотографувати. Вони не знали, чи є може в чомусь якась загроза, в зв'язку з тим він там приїжджав майже цілий рік, щоб познайомитися з ними, щоб вони дозволили ті фотографії робити. Ну і так з'явився проєкт «Донбас – країна мрій», який ми показали перше в Сан-Павло. Він там був визнаний як один з 10% кращих проєктів і пізніше ще був показуваний в кількох міжнародних центрах мистецтва. Після повороту ми показали цей проєкт туди в Центрі сучасного мистецтва при Києво-Могилянській академії. І там під час одного зі своїх візитів до України, польський міністр культури,
Waldemar Dąbrowski więc zajechał, podziwił się i сказав, що це абсолютно потрясаючий проєкт і тема, і все. І він сказав, що Польща є дуже зацікавлена, щоб придбати це. І так закінчилася ця історія, що поляки купили 36 фотографій Марущенка до національної колекції, яка називає się «Знаки часу». І якби перша оригінальна серія тих робіт, вона проживає в місті Білисток, в галереї Арсенал, там вона зберігається. Ну і на тому якби історія закінчилася. Ми 2004 рік, фотографії Марущенка виїхали з України, нема проблеми. Проблема не існує. А коли ми намагалися також з Марущенком показати, зробити тільки в Донецьку презентацію каталогу цієї виставки, ми там заїхали в музеї в Донецьку, все було готове, але коли пані директор подивилася на цей каталог, то на 2 години до зустрічі ми почули, що не може зустріч відбутися, бо прорвало трубу. Тобто вони навіть не були готові на це, щоб не про виставку, але про каталог поговорити. Ну, в кожному разі все вмерло. Ну і туди треба було знову 15 років проєкту Марка Невіля на замовлення німецьке, щоб ми знову повернулися до початку. Тобто, як я пишу в своєму тексті в каталозі, що кожна сучасність має своє минуле, свою історію, свою преісторію. І це якби один контекст. Другий контекст, що в зв'язку з тим, що цей проєкт відбувся чи почався разом з книжковим арсеналом, якого темою було сусідство, туди мені теж така прийшла думка, що нічого так не єднає сусідів, як огорожа між ними. Це може видаватися досить абсурдним, але знаєте, коли немає огорожі, немає паркану, то ми властиво сусідів не помічаємо. Тобто та межа між ними, а ними, ну, вона така умовна. Вони там є, ми їх бачимо, живемо разом, але тільки треба поставити паркан, щоб ми почали дуже фізично майже відчувати, що там є за тим парканом люди. Ну, коло того можна знову будувати дуже складні контексти. В кожному разі це також був якби ключ до будування цієї експозиції, яку ви бачите. Ну, перша ідея була така, ну, в зв'язку з тим, коли я приїжджаю до Києва, то серед різноманітних речей я бачу ті всі паркани, які десь огорожуються ними, такі будівельні майданчики, знаєте, цей такий металева ця бляха, з яких робиться паркани, і для мене це така очевидна річ. Ну, крім того, то ми до того дійдемо, що тепер в Києві, властиво в більшості українських великих міст, є, ну і всюди ми бачимо, а в центрі, я живу на Ярославовому валу і просто не можу вийти, щоб не бачити, що всюди є місто, як я кажу, засране графіті. Тобто я розумію сенс графіті, звідки береться, але тут він є якби в такій кількості, якого вже я не можу собі уявити в центрі якихось інших європейських чи американських міст, крім таких гетто. Це дуже сильна візуальна присутність. І це, очевидно, впливало на це, як я будував цей проєкт. Ну, перше рішення було таке добре, то ми збудуємо величезний паркан. З одного боку цього паркану будуть роботи Марущенка з початку 2000-х, а з другого боку паркану буде серія Невіля, яка називається, переселенці з Донбасу. В більшості там, здається, такі 2 фотографії на 22 фотографії є 2 з Криму, кримчан. Але в тому часі я також
познайомив ще з іншою серією Невіля, яку він зробив на замовлення New York Times Magazine. І ця серія була присвячена, якби тема цього завдання, яке він отримав, було показати, як люди відпочивають. Йому дали можливість робити знімки де-небудь в світі, але він сказав, окей, як я можу де-небудь, то я хочу в Одесі це робити. І туди я побачив цю серію, яку до цього не знав. По суті, пляж в Одесі в більшості цих фотографій. І мені здавалося, що це знову ідеальний, фантастичний контрапункт для самого Невіля. Тобто з одного боку переселенці, а з другого боку тут війна, ну може її не видно, що вбивають людей військо, так як звичайно показує себе війну, але це ті люди дуже, дуже пов'язані з війною. А з другого, що каже, життя продовжається, тобто ніякої війни, Одеса, мама, їдемо, відпочиваємо і все дуже гарно. І туди я кажу, ой, добре, то маємо вже причину, ну може другий паркан поставити. Ну, коли я вже мав два ті паркани, ну, то туди, я казав, добре, як я з'єднаю ті паркани стелею, то нам будується цей тунель, який є таким дуже чітким нав'язанням до шахт. До шахт, і в тому тунелю покажу роботи Марущенка. По одному боці того тунелю одночасно паркану будуть роботи Невіля про переселенців, друга тих, як то українці в тому самому часі відпочивають. Тобто тут є ті всі кроки куратора, який будує візуальний проєкт. Ну, ще одне завдання, про яке я люблю говорити, знаючи, що я буду працювати в Арсеналі, це феноменальний, фантастичний простір, але він має певні проблеми. Тобто більшість проєктів, які я бачу в Арсеналі, вони мають проблему з самим простором. Простір є так потужний, так енергетичний, що він давить дуже часто. Тобто дуже важко увійти з ним в діалог. Беручи до уваги, що я мав фотографії, де найбільша є 120 см ширини і 80 см висоти, ну, то є велика фотографія, як ви її повісите себе в квартирі, в кімнаті. Ну, але коли ви візьмете таку фотографію, повісите де-небудь, то в арсеналі вона перестає існувати. Тобто треба було знайти спосіб, знову, як це зробити, щоб цей простір, який, звичайно, майже все вбиває, щоб працював на наш проєкт, щоб допомагав нам. Ну і тут нескромно кажучи, я думаю, що нам це вдалося, і то зовсім, зовсім непогано. Тобто ті такі якби технологічні, технічні. Тепер справа назви. Спочатку, очевидно, коли я думав паркан, огорожа, по двох боках, ну і спочатку то називалося «По двох боках паркану». Так? І пам'ятаю, зустрівся десь на каву з Катериною Бабкіною, такою письменницею, і ми почали говорити, і Катерина мені сказала, а ти знаєш таке гарне українське слово «обабіч», яке дуже мало вживається нині, а дуже часто вживається не так, як воно справді мало би бути вживане. Я взагалі цього слова не знав, вперше почув, що є слово «обабіч», але мені дуже сподобалося з кількох причин. По-перше, воно звучить фантастично. По-друге, в мовах, якими я щоденно спілкуюся, тобто по-польськи і по-англійськи, не можна сказати «обабіч» одним словом. По-польськи це буде «з двох сторон» чи «по двох сторонах», а по-англійськи «on the both sides». Так треба ціле речення сказати, щоб сказати то, що в одному слові «обабіч». Туди ми дійшли до такої назви, що «обабіч паркану». Я так ходив з тиждень з цією назвою «Обабіч паркану» і кажу, якого паркану? Ну, «Обабіч» – це все, більше не треба. Це «Обабіч» з одного боку, воно одне слово, але багато відкриває, дає багато можливостей інтерпретації. Відкриває. І я казав, окей, проєкт буде називатися «Обабіч». Ну і туди теж, коли мій кураторський текст, який можна прочитати, в каталозі
коли мій друг канадський і людина, для якої англійська мова є першою, перекладав цей текст на англійську, і ми знову маємо проблему, як перекласти слово «бабіч» на англійський. Ну, очевидно, не можна його перекласти, ми шукали якісь такі метафоричні форми, щоб це віддавало. Ну, а решті-решт, я так в якомусь моменті кажу, дай спокій, не буду. Просто це по-англійськи буде називатися «обабіч». «Обабіч» так, як таки інакше записане. Так я кажу, ну маєш Марущенко, Невіл, Онух і «обабіч». Майже як назва власна. І так це залишилося, і їм більше я вживаю цю назву, тим вона мені більш подобається. Крім цього проєкту та інсталації з фотографіями, є тут такі три кімнатки, в яких я все ж таки вирішив, щоб записати коротке інтерв'ю з художниками. З Віктором Марущенко ліворуч і з Марком Невілом праворуч. Вони є приблизно 5 хвилин. І я вважаю, що це допомагає, коли люди, які приходять дивитися на мистецтво, можуть побачити художника, а також почути, що він говорить. Від себе, в першій особі, без коментаря куратора. А посередині знову є просто стіл і 3 чи 4 каталоги, що як хтось справді хоче почитати трошки більш в глибину, то це можна зробити. Як ви також побачите, тут немає ніяких підписів, написів, коментарі, є самі images, самі фотографії. Такий буклетик тут, якби хтось був справді дуже зацікавлений і хотів познати, то бачите, все є позначене, там є номери при фотографіях і, очевидно, можна здекодувати, яка фотографія коли і де була знята. Хочу тільки якби сказати, що одну річ, що, наприклад, більшість фотографій Марущенка була зроблена в місцевості, ну як же ж вона називається? Ну бачиш, ну, я забув. Але це ну, той голова французької комунії. Торес, так. Торес. Ну, це прізвище голови французької комуністичної партії. І в 93-му році, коли ті фотографії були виконані, в Торезі була тільки одна відкрита працююча шахта. На початку 90-х було 12. Тобто можете собі уявити місто більше як 150 тисяч людей, в якому працює тільки одна шахта. Тобто маса тих людей, щоб вижити, вона все ж працювала в тих копанках. І хоч це нелегальна, але це індустрія. З усіма складними відносинами, з корупцією, з смотрящими, з людьми, які на тому додатково ще заробляли гроші на тих людях, які там працювали. Так що це був би мій такий вступ до того, як цей проєкт родився, а тепер ну, можемо якби пройтися так, як я би це звичайно робив. Тут не є сказано, що треба йти так, як я це роблю. Бо кожен з художників розповідає свою історію, а збираючи ті історії разом, я розповідаю ще свою історію, а тепер ви, дивлячись на цей проєкт, можете будувати свою чергову історію, беручи до уваги ваш досвід, ваше пережиття. Хочу ще тільки сказати, що власне, коли ми вже збудували цей тунель, і він справді чудово виглядав, коли нічого не було, ніяких фотографій, ну така сказав, конструктивістична, мінімалістична будівля, ідеальна, ззовні, так як говориться, industrial grey, чи сірий такий індустріальний колір, всередині чорне, ну просто нічого вже не треба. Але все ж таки я завжди реагую на місце, в якому я щось роблю, і коли я кажу, приїхав до Києва, то, ну, то справа графіті. Для мене була така, що вона мене турбує. Тобто я розумію, звідки це береться, хоч тут, можливо, це ще додатковий рівень, який вже в інших місцях не є так важливим. Але коли я вирішив, що
варто зробити графіті тут, може, якось так, то я туди запросив до участі в проєкті художника молодшої генерації з Києва Сашу Курмаза, який в якомусь моменті своєї кар'єри він справді працював як художник, який робить графіті, тобто він справді робив графіті на місці. І я його тут, окей, зроби мені 120 метрів графіті. З таким обмеженням, що воно має бути монохроматичне, тобто чорно-біло-сіре, без кольору. І очевидно, пам'ятай ще одне, що це не є графіті per se, тільки що це є твоя рефлексія на цю форму мови чи експресії, яку є графіті. Тобто воно є графіті, а одночасно воно справді не є графіті. І теж цікаво, коли Саша прийшов працювати тут, то, скажімо, перших 20 метрів досить швиденько зробив. Просто, можна сказати, в два дні зробив 20 метрів графіті. А пізніше якась з'явилася блокада в ньому просто, що то, щоб завершити то графіті, тих 120 метрів, йому зайняло два тижні. З кожним метром було важче і важче, бо графіті, ви знаєте, ну це є жест. Приходить графітист, має 15-20 секунд, хвилину, робить дуже скоро і втікає, щоб його не схопили. А тут нагло починається, що він має часу скільки хоче, і властиво, але вже не творить, нема того жесту. Але також дуже цікава річ вже пізніше з'явилася, що коли ми мали тут під час книжкового арсеналу таку розмову з Невілом, з професором Сасе, і тут Невіль сам сказав трошки, що він як фотограф, його якби методологія є дуже схожа на те, що робить графіті. Він просто з'являється, робить швидко фотографію і втікає. Так? І та фотографія залишається, є таким жестом, певною формою жесту. Давайте пройдемося так, як я би в ідеальному варіанті хотів пройтися, і я вам ще пару коментарів скажу. Фотографії Марущенка – це кольорові фотографії, вони не є чорно-білі, тільки вони всі були зняті зимою. І власне, о, як ви собі так подивитеся, ну вони виглядають як чорно-білі, але вони справді кольорові фотографії, той колір, їм далі йдемо цим тунелом, того кольору появляється більше. Ще одна річ, яка, коли я дивився вперше на ті фотографії, вони класичні, так як це робить добрий фоторепортер. Бо по суті Марущенко завжди працював як фоторепортер. Він ніколи не мріяв, щоб стати художником. Тобто життя з нього зробило художника, а це властиво зробив, можна би сказати, Гарольд Земан, один з найбільших кураторів 20-го століття, який запросив в 2001 році Марущенка до головної виставки Венеціанського бієнале з його циклом фотографій, присвяченим Чорнобилю. І в той спосіб фоторепортер Марущенко став фотохудожником, тобто почав його музеї показувати і так далі, і так далі. Для мене, очевидно, також є цікаве, коли я дивлюся на фотографії Марущенка, така, як називається, хіперестетизація. То не так, що він намагався, щоб вони такі мали дуже естетичний вимір, тільки просто, ну так, так. Він працює з камерою і так дивиться на дійсність. Через це, що я маю, як би сказати, досить таку глибоку художню освіту, для мене багато його фотографій асоціюється з творами мистецтва. Європейського, але не тільки європейського. Ті всі такі пейзажі, де там один буде дуже, дуже симптоматичний. Вони мені нагадують, наприклад, китайський живопис, де багато природи, натури і десь там маленька людина. Ми дійдемо зараз до тієї, одна фотографія. Ці інші фотографії, наприклад, як ця, якісь ці, то знову маю такі асоціації з Пітером Бройгелом старшим, де знову є десь якісь люди, які в якісь місцях, які займаються своїм щоденним життям. Ну, тут можете, власне, побачити тих людей, яких хтось називає маргіналами, в яких умовах вони працюють в тих копанках.
Власне, ця фотографія одинока, яка є іншого формату, тобто вона є вертикальна, але вона справді виглядає як так, навіть формально, як китайський живопис, включно з форматом, що вона є вертикальна, де маєте парк, природа, а десь тут внизу якась людинка з'явилася, і властиво не знати до кінця, що вона робить. А він просто витягає чи виходить з мішками вугілля. З моєї точки зору, якби спосіб чи метод Марущенка, що він в тих фотографіях, він старається наближити до тих людей, бути з ними, але в ніякий спосіб не апатувати, тобто не використати тої такої екстремальної ситуації тих людей і якось на тому грати. Він справді дуже дружньо до тих людей, до людей підходить, і це видно. І вони дозволяють йому бути присутнім, як ви побачите, в той історії, в дуже особистих ситуаціях, дуже приватних ситуаціях. О, тут є серія паперу фотографій, які показують власне ті умови. Що там бувають такі, бачите, що десь висота 70 сантиметрів. Там просто дуже, дуже важко залізти, і це екстремальні умови, де тільки з найбільш примітивними інструментами можна зайти і добувати це вугілля. Отут бачите цього такого шахтаря, який він, бачите, залазить там. І мама Марущенко з ним. І тут доходимо властиво до однієї якби меншої серії в більшій серії, бо просто з цих майже сотки фотографій я туди вибрав 36, тобто по суті одна більша і одна менша серія. Це є посеред тих людей, які працюють, то не тільки чоловіки, але оказалося, що працюють жінки. І тут є родина, тобто є мама з донькою і сестра тієї мами, які в трійку натворили такі колектив, в якому вони працювали. І тут знову асоціації, знаєте, з великим європейським живописом. Як ви подивитеся на цю жінку, ну, вона справді як якась Мадонна, не знаю, пізнього Ренесансу. І очевидно, вони працювали в так самих страшних умовах. Але серед всього іншого вони мали ті свої мрії. Мрії про краще життя, більше, а для них дуже часто то краще життя, воно асоціювалося з більш кольоровим життям. Тут ви бачите їх на кухні, як вони повертаються до після праці. І тут теж така цікава річ, як ви помічите, подивитеся, то та дівчина, вона в тому часі мала 18 років, і вона собі фарбувала нігті чорним лаком. А чому чорним лаком? А тому, що як така дівчина, яка має своє життя, ходить десь на дискотеки, десь буває, вона ніколи не могла своїх рук домити. І вона така дуже прогресивна на той час хід, ну то вона собі пофарбувала чорним лаком, і так і було. Тут вони, ті дві, тітка і ця дівчина. Ну, тут теж дуже гарна фотографія, яка мені дуже, та ціла натюрморт мені з живописом Шардена, такого французького художника 18 століття. Дуже. Тут бачите, тут так, теж, я кажу, така міська з їжею для кота, але як подивишся на них, то вони як ті коти виглядають, які дивляться на цю міську. Тобто, і десь під кінець того знайомства Марущенко запропонував, ну добре, ну я вам сфотографував, як ви працюєте в тих шахтах, як ви жиєте, але чи я можу щось для вас зробити таке екстраординарне, так? І вони туди сказали, що вони би хотіли, щоб він зробив таку серію фотографій, ну та молода дівчина, ну, щоб це була красота, бо вони в своїй вітальні, тобто в одинокій кімнаті на стіні мали величезне фотошпалер, ну власне такої натури, прекрасний, кольоровий. І Марущенко випозичив десь в театрі ті гарні сукні і зробив якби той дівчині серію ну, таких власне фотографій. І також я би, якби можете подивитися на них,
jak це виглядає. No, вона тут просто позує. No, to jej ujawa czegoś dużo krasywego, dużo kolorowego, dużo niezwyczajnego. I коли ми вперше показували цей проєкт в Сан-Пауло, ми не могли показати таких величезних фотографій, бо з багатьох причин ми просто мали маленькі фотографії 18 на 24 сантиметри в таких рамках, які були куплені десь в універмагу. І туди і я вирішив, що ми збудуємо в Сан-Пауло такий величезний якби екран, як в кіно. Екран, який мав 9 метрів висоти, ширини. І ми фотошпалер такий, власне, отакий фотошпалер там наклеїли, і на тому фотошпалері, він був дуже різко освітлений, висіли ті маленькі фотографії знову, якби в кіно. Але ми тут повернулися знову до того, до тієї формули, що десь маєте тунель, все дуже темно, понуро і взагалі, але на самому кінці є той... То та країна мрії, той Dreamland, і чиста натура, і все чудове, і птахи співають, і взагалі жити не вмирати, тішитися життям. Але це справді була якась така мрія, така уява тих жінок і тієї дівчини, що от це так має виглядати це фантастичне, кольорове життя, про яке вони мріяли. Ну і тут виходимо власне на ту прекрасну натуру. Для когось вона є кіч, але для них це не кіч, це є то, що... І тепер підемо перше на ліво, де є серія присвячена переселенцям. Знову Невіль, який є дуже цікаво, бо Невіль за освітою якби не є фотографом. Він став фотографом, він є художником, британським художником, який закінчив Академію мистецтв в Англії, а пізніше студіював в Академії мистецтв в Нідерландах, в Амстердамі, але в якомусь моменті почав фотографувати і вживати фотографію як своє головне медіум. No, він вживає різноманітні техніки, але по суті це дуже, дуже проста техніка, робить завжди такі центральні фотографії з як називається, з флеш, з спалахом. Так, ви помітите всюди ту присутність спалаху, який дає власне теж додаткові ефекти тіні. І це є так, це є переселенці в різних. То не так, що всі десь, наприклад, є у Львові чи в Києві. Дуже часто це є переселенці за зони і живуть тільки пару кілометрів з другого боку. Тобто, по суті, на тій же території. Знову, як хтось цікавий, з якого місця, то тут завжди є номер. І тут можна знайти, де ті фотографії були зроблені. А якби я кажу тло, чи може, як я вживаю такі метафоричні шкіра, яка є позаду, це, власне, графіті Саші Курмаза. Я маю таке враження, що цей контекст і ці відносини, вони дуже, дуже гарно працюють. І це не є так, що вони забирають увагу від Невіля, а може, власне, вони звертають додаткову увагу на фотографії Невіля. Я теж намагався вибирати більшості фотографій, де є діти, або наприклад, батьки і діти. Бо мені також здається, що той спосіб, який вони нам комунікують, якийсь меседж є ну, такий дуже неочевидний, а одночасно даючи нам певні можливості інтерпретації. І знову, ну, це можна сказати, що Невіль розповідає нам історію про війну, але вона ніби не присутня, але треба мати уяву, що вона справді присутня в житті тих людей. Тут, очевидно, за кожною з тою фотографією є якась історія. Бо тут є три фотографії дівчинки, і вони були зняті
після тригодинного обстрілу їх місцевості. Ну, вони просто переїхали якби знову з окупованої зони, ну, дуже близько, так. Властиво, вони поруч. І коли той обстріл був тригодинний, вона із бабусею були цілий час в підвалі. Після того вони вийшли, Марк запропонував, що він хоче якби зробити її фотографії. І як він розповідав, що вона була неймовірно активна, дуже голосна, дуже така певна гестикуляції, якісь крики. І він бачив, якби така форма відреагування того стресу, що там просто три години стріляли. Для Марка це не новина, бо він просто був знаний з тим, що він як один з перших, він зробив величезну серію присвячену Афганістану. Він поїхав з британською армією, він також переживав той stress disorder, він лікувався. Війна для нього, він був в середині війни, він разом з британським батальйоном був на фронті. Так що це, але та дівчинка, власне, ті способи, як вона реагує. І якби ще одна частина тієї історії, що він пізніше намагався знайти ту дівчинку, може повторити нові фотографії, але вона пропала. Тобто ніхто не знає, що з ними сталося, чи вони живі, чи вони десь переїхали. Просто тільки якби є ті три фотографії, які записують це конкретне. І тут теж бачите там ті ворота, які, ну, не під час того, але трошки раніше були обстріляні. Ну і тут теж такі на початок, як хтось хоче, або на кінець, залежить з якої сторони йдеться фотографія п'яти дівчинок, які мали то величезне щастя, що вони переїхали з батьками до Києва. І вони є в Києві і ходять до танцювальної школи якогось знаного колективу. І Марк вирішив, щоб зробити. Зато, між іншим, є дві гарні, є чорно-біла теж фотографія. Така сама, тільки що чорно-біла. Вона дуже гарна, тільки що я, якби, беручи до уваги, що тут я не хотів чорно-білих фотографій взагалі включати до тої серії. Є багато цікавих чорно-білих. Ну і це одна серія, кажу, ті переселенці. Ну а з другого боку є та серія, зроблена на замовлення The New York Times Magazine. Że oż tam majemo winu, tam majemo pereselenciu, a tut, no szosz, no majemo to, co nam... Znowu ta sama metodologia Marka, praca ze spałachom, szwytki fotografii. Rozumiecie, ja nie jeden raz dywał się na ten projekt, na tę wystawkę i pamiętaję, gdzieś tak paru dni pisla odkrycia, ja sobie tak przyszedł, тим тунелом вийшов і іду, і дивлюся на ті одеські фотографії, і в певному моменті я ловлю себе на цьому, що справді десь ззаду голови я бачу фотографії Марущенка, так? Тобто я, ну, я їх не бачу. Ну, знаєте, як з тими сусідами, вони з другого боку паркану, так? Але вони в моїй голові вже залишилися, ті картинки, ті образи. І дивлячись на ту фантастичне, на той фантастичний пляжний ексгібіціонізм, я не можу все ж таки забути. Ну і знову тут то метафоричне і поетичне слово «обабіч» є також якимсь ключем до нашого читання. No, naszej własnej dziejsności. No, ta fotografia też dla mnie jest duża taka symptomatyczna. Jakby znowu każe te druga strona tych szachtariów, jaki zowsim z innej przyczyny wizualno schodzi. No, co jest Kujalnik. Ja nie znam, czy wy znajete pro Kujalnik, co jest taki kurort bila Odessy, gdzie jest takie straszenno brudne ozero, w jakomu jest bolota i wszyscy przyjeżdżają i chcą, żeby ich ciało było krasywe i gładenkie i взагалі виходять і пізніше гордо даються британському фотографові сфотографувати. Але так, власне, я кажу, така симптоматичність цього, що там маємо людей, які, може, схоже виглядають, але з іншої причини.
tej fotografii w jakiś sposób, no one nie jest dokumentalnymi fotografiami, bo właściwie, jak my znamy, dokumentalna fotografia po suti, że dawno nie istnieje, bo one to się nazywają się staged. Сам факт, що він приходить з тим цілим еквіпментом, з парасолею таку величезну, і має флеш, і фотографує, очевидно, є погодження тих людей, щоб він фотографію цю зробив. Тобто з точки зору самої технології, процесу, це нічого немає. Але з другого боку, вони також є записом того моменту. І знову, ну, Марк розповідає своїми фотографічними графіті, історію десь, яку він помітив і сфотографував. Ну і, очевидно, тут на само закінчення я вибрав ще дві фотографії, які не є з пляжі в Одесі, але вони є з Києва, включно з тим, ну, майже Христом на кінці. О, я бачу, що тут інтервенція з'явилася, ви бачите? То цікаво. Хтось зробив вліпку кольорову. Там теж вліпка? Теж. Теж це не зроблене, тільки наліплене. Ну, значить, це живе.